13-та в Україні. Про усі важливі події в Україні та столиці, зокрема, знають журналісти СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Добрий день. І з ним мужньо йдуть вперед наші бійці. Під ним наші спортсмени здобувають найвищі нагороди. Він велично майорить на міжнародній арені. І саме він – гордість і найліпша окраса кожної української домівки. Україна відзначає День державного прапору. Синьо-жовтий стяг на Софійській площі зранку підняв президент Петро Порошенко. У своїй промові глава держави зазначив, 100 років тому, під час революції 1917-го, саме синьо-жовтий стяг став символом Української Народної Республіки, а згодом і Західноукраїнської Народної Республіки. І саме під ним, тут, на Софійському майдані, 22 січня 1919 року відбулася злука обох молодих держав у єдину соборну Україну. Сьогодні ж підіймав прапор президент разом з українськими військовими, які воюють на Донбасі. Почесна місія підняти державний прапор сьогодні заслужено випала п'ятьом воїнам-визволителям Луганщини і Донеччини. Ризикуючи життям, вони свого часу встановлювали синьо-жовті прапори над Золотим, Красним Лиманом, Чорнухиним, Станицею Луганською та Торецькою. Безліч синьо-жовтих українських прапорів замайорять сьогодні по всьому світові. Зверніть увагу, як нашому прапору пасує сусідство з прапором Європейського Союзу. Церемонія підняття державного прапора відбулася і на Хрещатику. Синьо-жовтий стяг замайорів на тому ж флагштоку, що й у липні 1990 року, за рік до проголошення незалежності України. У вишиванках та військовій формі, тримаючи жовто-блакитні прапорці, сотні містян прийшли на церемонію підняття державного стягу біля міської ради. Не тільки для мене, для всіх нас це важливо, що ми як би вже свободні. Ми боремося за свою країну, в тому числі і за флаг наш. Під гімн України на історичному флагштоку повільно піднімається символ державності, патріотизму та єднання нації. Сьогодні наш прапор не тільки символ держави, а я б сказав, це символ для кожного з нас, символ нашої віри. Віри в себе, віри в свої сили, віри в перемогу України. З Днем прапора кожного з вас! Слава Україні! Щорічну традицію підняття прапору біля мерії супроводжує вручення паспортів юним киянам. Три десятки кращих учнів столичних навчальних закладів отримують документ громадянина України. Я дуже горда, тому що в нас мало того, що гарний прапор, так він ще багато значить. Він пройшов дуже велику історію. Я дуже горда з цього приводу. Завершили урочисту церемонію виступи духових оркестрів. Ольга Киселевич, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ». Неймовірне вітання з Днем прапора отримала Україна з окупованого Росією Криму. Сьогодні зранку у соцмережах з'явилось фото мешканців Севастополя у жовто-синьому одязі. Фото, зроблене у Севастопольській бухті, супроводжується таким текстом. Вітаємо нашу Україну з Днем прапора і Днем Незалежності. З тобою у серці. На Хрещатику президент України урочисто відкрив виставку зразків української зброї. Ця експозиція демонструє, що військово-промисловий комплекс України виготовляє продукцію світового рівня. На початку року наша країна посідала 9-те місце серед експортерів зброї. У центрі столиці представлені зенітно-ракетні комплекси, наземна та самохідна артилерія, бронетранспортери, броньовані колісні машини, техніка Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Із майже 70 одиниць 15% абсолютно нових зразків. Все пізнається в порівнянні. І дивлячись на оцю міць, на цю потугу, на цю непереборну силу, абсолютно не завадить згадати, а з чого ж ми починали 3 роки тому? Як ми починали відроджувати і будувати нові Збройні Сили України. Я з жахом згадую, як отримували дзвінки, дайте ж техніку, дайте танки, дайте БТРи. А у нас більше 60% техніки
було не в працездатному віді. І за ці три роки, це я вам стверджую як президент, як верховний головнокомандувач, який несе безпосередню відповідальність за це, Збройні сили України відновили боєздатність, наростили оперативні спроможності, значно і кардинально покращили технічну оснащеність, виросли кількісно, виросли якісно. Власне, що зараз відбувається на центральній вулиці столиці, знає Іванна Біличенко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Іванко, вітаю тебе, тобі слово. Саша, доброго дня. Зараз вже кілька хвилин тому завершилася офіційна церемонія відкриття. Хоча, в принципі, вся ця останніми днями знаходиться дійсно в центрі уваги всіх киян. Тому що зараз на Хрещатику представлені 70 танки, це і самохідні артилерійські установки, і санітарні машини, і грузові вантажі. Це сучасна техніка, що є на озброєнні українського війська. Петро Порошенко на відкритті що вся ця техніка є результатом трирічної модернізації України. А почалося все з того, що прості українці почали перераховувати гроші, йти на схід, шати незалежність нашої держави. Серцем виставки сьогоднішньої є танкоплот. Зараз ви його можете бачити за моєю спиною. Це повністю українська розробка. Після 27-го числа, після завершення виставки, він надійде на озброєння українського війська. Танкоплот – це єдиний український танк серед радянських бойових машин, що є зараз в українській армії. Вся ця техніка, що тут представлена після закриття виставки, буде відправлена на схід країни. Тож ми зараз знаходимося тут, і ця інформація на цей час. Сашо, тобі слово. Дякую, Іванко. Іванна Біличенко про, власне, виставку військової техніки, яка буквально кілька хвилин тому відкрилася на Хрещатику. Сьогодні та завтра столиця під посиленою охороною. У центрі міста на Майдані встановлені рамки металошукачі, працюють кінологи. Загалом за безпекою в Україні на час святкових заходів стежитимуть близько 15 тисяч правоохоронців, працівників Нацполіції, військовослужбовців Національної гвардії, Держприкордонслужби та фахівців ДСНС. Як зазначив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, лише у Києві у ці дні будуть залучені близько 7 тисяч правоохоронців. Сьогодні на вулиці працюватимуть 1400 патрулів, а на День Незалежності – 4,5 тисячі поліцейських та нацгвардійців. У святкові дні посилено працюватимуть і працівники ДСНС. В Україні чергуватимуть 7 тисяч рятувальників, 2 тисячі одиниць техніки та авіація. Оперна співачка, вдова вбитого російського політика Дениса Вороненкова Марія Максакова не буде співати гімн України під час параду до Дня Незалежності. Про це вона написала у Фейсбуці. Співачка прокоментувала повідомлення ЗМІ про те, що їй нібито випала честь виконати державний гімн на військовому параді у Києві. Максакова зазначила, що на День Незалежності співатиме для українців ораторію «Слався в країну» та каватину з опери «Белінія Норма» і дуже цим пишається. Свою чергу режисер заходу Сергій Проскурня зазначив, що плутанину спричинили російські медіа, які по-своєму інтерпретували його слова на прес-конференції. Проскурня зазначив, що гімн України виконають оркестри України і США, а Максакова мала співати інші твори. І про це теж йшлося на прес-конференції. Свободу для викрадених і затриманих кримчан сьогодні вимагали активісти біля російського посольства. Акцію протесту організувала громадська ініціатива «Крим-СОС». Пікетом активісти хочуть привернути увагу громадськості до проблеми насильницьких зникнень на анексованому півострові. Впевнено стримують атаки ворога й наші військові на Східному фронті. Загалом минулої доби у штабі АТО зафіксували 28 обстрілів, четверо наших бійців поранені. На Приморському напрямку бойовики двічі били з артилерії калібру 122 мм поблизу Талаківки і Водяного. З мінометів російські найманці двічі гатили поблизу Гнутового, а з гранатометів по околицях Павлополя. На Луганському напрямку під ворожий вогонь потрапили наші позиції на околицях Новоолександрівки та Кримського. На Донецькому напрямку напружена обстановка і надалі зберігається в Авдіївській промзоні. Тут з 19-ї години і майже до опівночі. Бандити вели вогонь по наших захисниках із 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У відповідь українські військові накривали противника щільним вогнем. У результаті такого протистояння один наш боєць отримав поранення. Також увечері і вночі бойовики відкривали вогонь у районі Луганського, Троїцького, Зайцевого та шахти Бутівка.
На цю годину в мене все. Наступний випуск СТН не пропустіть вже о 15:00. До зустрічі.